Нові спалахи африканської чуми свиней зафіксували на Львівщині. Худоба почала масово вимирати у свинокомплексі «Галичина-Захід» у селі Капське. Ветеринари вже встановили причину – вірус АЧС. Наразі намагаються зупинити поширення хвороби, знищують заражених тварин та проводять дезінфекцію. Для цього залучили фахівців із Держпродспоживслужби. Вакцини від африканської чуми свиней не існує. Для людини цей вірус небезпеки не становить.